Дослідник і публіцист, засновник і редактор сайту «Хроніки генеалога» Ярослав Сумишин, досліджуючи свій родовід, віднайшов унікальний документ 17 століття – це інвентар Чорноострівського ключа, до якого входило місто Чорний Острів і навколишні поселення Південно-Західного Поділля. Це дало відповіді на питання, які були особливості соціального укладу та економічних відносин, хто з містян мав привілейоване становище і не лише про це, отож детальніше – далі про документ «Незвідану історію нашого краю, загалом українців». Ярослав Сумишин, дослідник і публіцист, засновник і редактор сайту «Хроніки генеалога». Доброго дня, пане Ярославе, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отож, якщо говорити безпосередньо про сам документ «Інвентар Чорноострівського ключа», що це таке, що він собою являє і наскільки така форма є традиційною тогочасною документацією чи, можливо, нетрадиційною тогочасною документацією? Розкажіть про це спочатку. Річ у тому, що саме слово «інвентар» на той час означало «господарський опис». Угу. Тобто в цьому документі розписувалося всі родини, які проживали в тому чи іншому населеному пункті, і відповідно зазначалося найголовніше, які саме податки вони виконували. Тобто, які платили чинш, грошовий податок, натуральний податок, який сплачували, і розписували всі ці види податків. Тобто, вівся облік, щоб, так би мовити, нічого не пропустити, і кожний власник того чи іншого поселення таким чином вів свою податкову декларацію минулих століть. Вели цю документацію безпосередньо самі люди, чи була якась окрема людина, яка це все підбивала? Звичайно, була спеціальна людина, хтось вів цей інвентар безпосередньо в економії, відповідав за це, ну і відповідно вже вів цю статистику, і згідно з якою містяни чи селяни, дивлячись інвентар чи села, чи міста, сплачували відповідні податки. Якщо говорити про категорії людей, які там були, одним із найчисленнішим згідно станів у містечку були міщани, так? Розкажіть трішки детальніше, що вдалося дізнатися з даного документу, чим займалися ці люди, на які категорії вони поділені? Так, звичайно, оскільки йдеться про саме містечко, то найбільший стан були міщани. Вони поділялися на три категорії. Польською це звучало так: міщани цалодвожичні, полдвожичні або тшеценіци. Угу. Тобто йдеться про те, що одні з них мали цілий двір або якусь ділянку землі, дехто половину, а третя частина – третину тільки такої власності. От, власне, такий поділ і був тоді застосований. Відповідно, вони відпрацьовували повинності, і чим більше вони володіли землею чи дворищем, тобто чим більш вони були багатіші, тим більше повинності вони сплачували, і тим більше вони працювали, як це не дивно, на панському фільварку. Тобто вони ще й одночасно де-факто відбували панщину. Хоча дивно, оскільки вони не селяни, а міщани. Але от такий от невеличкий парадокс епохи пізнього феодалізму. Також були ще інші стани, які жили в цьому містечку. Якщо говоримо про стани, далі в переліку податкових станів записані міські загородники. Щодо них, хто це такі, що вони робили? Загородників було набагато менше, здається, якщо я не помиляюся, 11 родин. Це вже бідні селяни, бідніші набагато за міщан, які для того, щоб себе прохарчувати і прохарчувати свої родини, отримували від панської економії, отримували якісь необроблені ділянки землі. Зокрема, чагарники, болотисті місцевості, там, де був чагарник і ліс, і вони потім їх обробляли, і за рахунок цього оброблення і
цієї території, вони теж змогли себе прохарчувати. Ну і відповідно вони вже повинності платили набагато менше, ніж заможні міщани. Підсусідки. Підсусідки – це найбільш бідна верства населення, які прибивалися до містечка, вони тікали від війни, від нападу татарів, наприклад, і селилися в будинках чи в дворах більш багатих мешканців. Угу. І таким чином вони виживали, вони свого не мали житла, жили при цих будинках багатих мешканців, і там на них працювали і відповідно сплачували мінімальні податки до економії. Це як наші вимушено переміщені особи зараз, в принципі. Ну, я думаю, це не зовсім буде коректно, угу. Оскільки це все-таки нужденні люди, які фактично були дуже бідними. Далі чорноострівські ремісники. Також окрема категорія. Чим займалися ці люди? Що виготовляли? Ці люди, ну, ремісники, вже саме слово говорить само за себе. Там ми знаходимо, там був і кушнір, і боднар, і аж 5 мельників. Тобто, отака от категорія, і швець. Угу. Така категорія ремісників, які працювали, щось виготовляли, і відповідно вони теж сплачували мінімальні податки. А мельники взагалі були в привілегійованому становищі і податків взагалі не сплачували, в принципі. Але ну, про це інформації немає. Як було насправді, ну, документ замовчує. Далі окреме місце в інвентарі займають боярові, тобто ті, що перебували на службі, і вільні мешканці. Розкажіть про них також. Також серед цих людей був і кушнір, і коваль, і швець, вони рибалка. Тобто вони перебували фактично на службі в даного землевласника. І в магістраті навіть, оскільки йдеться про Чорний острів, Чорний острів отримав в 1556 році Магдебурзьке право, там був магістрат, був бурмістр. Тобто вони працювали, ці люди були вільними, і вони працювали, так би мовити, на ту владу, яка тоді була, на саме містечко. Так би мовити, перебували на службі. Служили люди, як ще на них говорив. Оце теж така категорія містян, які взагалі не сплачували податки і теж перебували на такому привілегійованому становищі. Щодо розмірів податків, також безпосередньо там зазначається, хто повинен скільки що сплачувати. Розкажіть, чим, наскільки більше платили, до прикладу, як ви вже сказали, там найбагатші люди, так, від от найбідніших? Я вже зазначав, що чим більше люди були багатшими, от, зокрема, ці міщани цілодвожичні, mm-hmm. тим більше вони сплачували податку. Там багато цифр, я вже навіть не пригадую точно, які саме, але сам принцип, що вони сплачували набагато більше. Угу. І відповідно платили більше не тільки натуральним податком, але платили більше грошовим податком, зокрема в злотих. От якщо ми говоримо, якщо говорити про цифри, от міщани, так, вони сплачували 1 злотий грошового чину. Так, якщо так. Це, знаєте, якщо перевести, можливо, таку якусь аналогію робили, тодішній курс на теперішній курс, наскільки це великі суми були? Ну, мені важко говорити. Взагалі така аналогія, ну, я думаю, недоречна. Але ну, це велика була сума, як саме для таких родин. Mm-hmm. 1 злотий, ну, я не знаю, за що можна було за нього тоді купити, але я думаю, це була дуже значна цифра. Окрім Чорного острова, в документі описані села і Грузевиці та Захарівці. Наскільки соціальний уклад у цих населених пунктів відрізнявся від Чорного острова? Так, тут ще треба наголосити, що вказано лише 2 села – Грузевиця і Захарівці.
Це як результат війни, яка прокотилася особливо Правобережною Україною, я маю на увазі Хмельниччина, тобто повстання, так зване повстання Богдана Хмельницького. Тому що до Чорногострівського ключа входило більше декілька десятків поселень, але на 1670 рік їх було всього два. Тобто фактично край опустів. Населення цих двох сіл теж складалося з цих, фактично, це хоч були селяни, але вони теж мали такий поділ, як міщани Чорного острова. Хоча такий невеличкий парадокс, але саме це зустрічаємо в документах. Якщо говорити взагалі про їхнє життя, чи все ми знаємо з історії про те, як жили тодішні українці? Ну, цілісну картину, звичайно, нам складно уявити. Але, знову ж таки, це документ саме якраз такого часу, коли була дуже, дуже складна ситуація. І, зокрема, в кожній безпосередньо подільській родині. Тим більше, в 1672 році, якщо вже забігти наперед, край, взагалі, Поділля відійшло до Османської імперії аж до 1699 року. І треба зазначити, що набагато більше край спустів порівняно навіть з цим не дуже вдалим 1670 року. Оце така особливість того періоду. І лише тоді, коли турки пішли, край знову почав розвиватися, особливо за рахунок переселенців, які дуже активно в першій половині 18 століття рушили на Поділля і на Правобережну Україну для того, щоб відроджувати ці землі. Пане Ярославе, неодноразово чули і знаємо з вами про те, що Російська імперія, Російська Федерація і загалом СССР, так, вони намагалися стирати взагалі всю історію України, переписувати на свій лад, і тому ми знаємо історію таку досить частково. Зараз різні дослідники, зокрема і ви, також привідкриваєте тут дійсно ширму справжню українську історію. От такі от документи, наскільки вони мають історичну цінність і наскільки часто трапляються взагалі? Ну, наскільки я знаю, я радився з професійними істориками, науковцями. Вони вважають, що такі документи саме 18 століття дуже рідкісні, особливо от, якщо брати інвентар. Угу. Тобто не так просто їх знайти. Не тому, що погано шукають, а тому, що їх збереглося через ці всі лихоліття останніх століть дуже-дуже-дуже мало. Ось, оце от така особливість. Ну, звичайно, це дуже, ми дізнаємося дуже багато нового, і а саме особливостей, дрібних деталей, які завжди недоступні, особливо більш широкому глядачеві чи читачеві. Mm-hmm. Ось. І, звичайно, наприклад, документи більш пізнього періоду, 18 століття, про те, скільки, наприклад, шляхти переселилося на Правобережну Україну, яку вона роль відіграла в подальшому розвитку українських земель. Звичайно, російська пропаганда і російська історична наука всі ці моменти спеціально замовчувала. От. І так утворювався, наприклад, якщо я вже згадав про шляхту, міф про те, що українська нація – це, наприклад, чисто селянська нація. Це один із міфів Росії, яка вона постійно підтримувала. Це от я просто згадав про шляхту, то mm-hmm. вже відповідно і згадав міф, який підтримувався протягом багатьох століть. І таких міфів, на жаль, дуже багато. І наші громадяни, на жаль, от спілкування з ними і вживу, і через соціальні мережі, я бачу, що все-таки ці міфи і пропагандистські кліше, вони їх ще дуже багато в свідомості українців. І якоюсь просвітницькою роботою все треба цей момент виправляти. Ну, дійсно, і в загальноосвітніх школах, в навчальній програмі були книжки писані, так, які були писані безпосередньо із Москви, за подання Москви, тому що в іншому випадку їх би і не випускали, власне, якщо щось би було
поза політичною там якоюсь волею там чи силою тої чи іншої партії, яка тоді правила. Наскільки довго на вашу думку, зміна свідомості українців про те, що українці це не лише, як ви вже зазначили, так селянська якась нація, а це абсолютно правова, абсолютно самостійна і самодержавна нація, і самодостатня, так, і нація, яка в принципі інтелігенція якої просто знищувалася, так, для того, щоб не розповсюджувалася українська мова і так далі. Наскільки це має бути копіткою роботою, і чи станом на сьогодні вистачає тих заходів, які є, і чи вони є взагалі? Ну, ця проблема досить масштабна і широка, але я думаю, що при правильній політиці, особливо при правильній законодавчій базі, якщо вона буде правильно вироблена, я думаю, це питання декількох десятиліть, і все можна повернути на правильний шлях. І всі ці моменти можна буде нівелювати. Я маю на увазі російська пропаганда, яка тут працювала декілька століть. І навіть якщо брати не 20-те століття, а 19-те, наприклад, коли Росія зайшла безпосередньо сюди на Поділля, на правобережну Україну, то якщо не було масових вбивств, голодоморів і так далі, то все одно російська пропаганда працювала дуже сильно, відбувалася русифікація, особливо через російську православну церкву. Так що це в прямому смислі ця кампанія російська триває вже століттями. Хоча ми можемо зараз виправити ситуацію, я так вважаю, протягом декількох десятиліть. І в деяких сферах, до речі, це видно навіть зараз, за 30 років ми могли зробити великий стрибок вперед. Нам здається, це, звичайно, дуже повільно, але в історичних межах це дуже великий поступ. Якщо говорити, повертаючись до даного документу, до інвентаря, де ви його знайшли взагалі? Безпосередньо цей документ я знайшов ще до повномасштабної війни в Мінському державному архіві. Цей документ, його оригінал, знаходиться саме там. Ну, тоді ж була одна держава, Річ Посполита, батьківщина наших предків. Ну і якимось чином той документ опинився в Мінську, врешті-решт. І він зараз зберігається там. І ще до повномасштабного вторгнення мені вдалося його звітам. Він невеличкий, там буквально от якихось 12 чи 10 сторіночок. Мені його вдалося звітам взяти, але почалася війна, було не до того, а це от просто нещодавно я його опрацював. Але ж був ще один документ, який в контексті історії Чорного острова, безпосередньо Чорнострівського ключа, я також знайшов документ, інвентар 1748 року. Тобто, який вже 70 з лишком років минуло від того інвентаря. От. А я його знайшов вже тут, в бібліотеці Варнацького є такий відділ рукописів, і він знаходиться, оригінал знаходиться саме там. От. То він, в цьому інвентарі вже ситуація абсолютно інша, тому що це хоча йдеться про 70 років, але фактично це різні часові епохи, тому що це до 17 століття період руїни, до турецької окупації Поділля, а вже йдеться про середину 18 століття, про відродження краю, про масове переселення, про свободи. Тобто вже зовсім інша ситуація. Наскільки інша ситуація? Можете трішки розповісти про цей вже новий? Ну, перш за все, треба зазначити, що за рахунок масового переселення населення Чорного острова зросло приблизно на третину. Якщо тоді було десь близько пів тисячі осіб, то там вже можна говорити 1500 приблизно. Великі общини вже християн, єврейська община вже велика, євреї повернулися до містечка, оскільки вже не було небезпеки безпосередньо. 25 родин, наскільки я пригадую, євреїв вже жило в Чорному острові.
Ну, а так ситуація, теж були служилі люди, а яка особливість, було багато слободян. Можу сказати в двох словах для наших глядачів, слободянами називали людей, які приходили, переселялися на нові землі і брали собі в оренду, можна навіть так сказати, якусь землю і не сплачували протягом, як правило, 3 років, а було навіть і набагато довший термін, не сплачували взагалі ніяких податків. Тобто вони протягом цих років могли розвиватися, збагачуватися, і для того, щоб взагалом кожне господарство, кожного землевласника таким чином розвивалося. От в Чорному острові тоді було більше 10 слободян, наприклад. Але це не означає, що їх було тільки 10, просто на той момент ще 10 слободян залишалося, тобто вони ще не сплачували податків ці родини, і тому вони були зазначені. Але переселенців було дуже багато, вони відробляли, точніше, 3 роки минало, і вони тоді вже починали сплачувати податки, відповідно, вони в розділі слободянів вже вони не позначались. Ну, от така, от, наприклад, невеличка особливість вже того періоду. Бачите, колись от за радянщини так говорили, що от міщани, куркулі, то пам'ятаємо розкуркулення, так що це щось було зло якесь, яке зневолило український народ, звичайних людей і так далі. Ну, звичайно, бо тоді хто мав трошки більше реманенту чи більше збіжжя, трошки був багатший. Хоча вони не були багатими, але якщо він відрізнявся від бідних селян, то відповідно він вже представляв загрозу для радянської влади, яка тоді на той момент навпаки зганяла всіх в колгоспи, всі повинні були бути однаковими і рівними, всі повинні бути бідними. Відповідно, ці люди знищувалися. Щодо першого інвентаря, ви сказали, що Мінськ. А як взагалі вийшли на шлях аж до Мінську? Я вже точно не пригадую, мені хтось з дослідників написав, що він десь бачив в описі цей документ, десь побачив випадково. І відповідно десь я це побачив в соціальних мережах, це про корисність соціальних мереж, наприклад. І я десь побачив і написав туди, і мені відповіли. От, і там за невелику суму мені зробили скани і мені надіслали, тобто без проблем. Але знову ж таки це було до повномасштабної війни. А у вас є ця копія зараз на руках, так? Ну, в мене є, так. Да. Ага, зрозуміло. І ви ще далі над ним працюєте? Чи плануєте десь його передавати? Ні, воно в мене залишається. Це вже приватна копія. Тим більше вони зробили її не дуже вдало. Так що там є питання і є претензії до її якості. Ну от я вже читала так з самого початку про те, що власне це дослідження було в рамках власного, ви досліджували власний родовід. Розкажіть, так. Чи знайшли відповіді на свої питання? Ну, якщо брати документ безпосередньо цей інвентар 1670 року, то відповідно нікого я, звичайно, там не знайшов зі своїх. Тому що і не міг знайти, тому що всі мої предки, які походять, до речі, з Чорноострівського ключа, з різних поселень, вони всі прибули на Поділля з переселенцями, які рушили в цей регіон вже на початку 18 століття. Тобто всі мої предки з Чорноострівського ключа, але починаючи тільки спочатку, з першої половини 18 століття. А звідки вони прибули, це дуже складне питання, і в мене поки що немає відповіді на ці питання, лише є деякі гіпотези. Ви займаєтеся взагалі наукою генеалогією. Розкажіть трішки про неї, ну тому що я, до прикладу, дуже рідко чула про цю науку. Ну, генеалогія, можна сказати, якщо українською мовою це синонім до слова родознавство, який говорить сам за себе. Це як частинка, як історична дисципліна, де-факто. Ось, дуже цікава наука, специфічна,
знову ж таки, як частинка історії, деколи дуже нудна, тому що треба сидіти, коперсатися в архівних документах. Дуже важко деколи працювати, зважаючи на почерки тих осіб, які ці документи писали в 18-му і 19-му, скажімо, століттях. Але дуже захопливо водночас, тому що можна знайти дуже цікаві дані про свою родину, знайти дуже далеких предків і так далі. Ви займаєтеся дослідженням свого родоводу чи ще інших якихось людей? Ні, я займаюся тільки дослідженням свого родоводу, ну, але якщо вже побіжно я зачіпляю якісь теми, ну, то, звичайно, тоді я вже досліджую якісь інші роди, але так, побіжно, в ряди годи. Що, можливо, якісь ще от родоводи, які вас зацікавили, можливо, якісь історії в рамках цього дослідження, які от вас зачепили, можете розповісти? Ви маєте на увазі дослідження свого? Можливо, свого. От ви говорите, що коли свій ще досліджуєте, так, ще зачіпляєтесь за якісь також цікаві документи, які ще є, можливо, і інших людей. Річ у тому, що коли ти досліджуєш свій родовід, ти виходиш на певні історичні події і певні епохи, і ти, відповідно, ти чіпляєш ці теми автоматично. Uh-huh. Ти намагаєшся більше зрозуміти, в яких часових епохах, історичних епохах проживали твої предки, і, відповідно, ти цю епоху вже, хочеш ти цього чи не хочеш, ти починаєш вже вивчати. Більш глибоко, менш, але це необхідність, щоб зрозуміти, куди ти рухаєшся і де жили твої предки, чим, що вони думали, як існували і так далі. Mm-hmm. То, власне, саме генеалогія і, як я зазначив, родознавство. Ти йдеш, вивчаєш свій рід і одночасно ти вивчаєш вже більш глобально історію свого народу. І не тільки народу, якщо ми говоримо вже про більш конкретні етноси. Бо, наприклад, якщо заглиблюватися далі вглиб, то ти, звичайно, знайдеш не тільки українців у своєму родоводі, mm-hmm. а в твоєму родоводі дуже багато, в родоводі кожної людини дуже багато представників інших етносів. От якщо говорити про даний проєкт, то ми зрозуміли, що ви досліджуєте власний, так, родовід. З ким співпрацюєте? Наскільки важко знаходити спеціалістів? Можливо, хтось вам допомагає в пошуку документів і так далі? Ні, весь механізм пошуку, це все, я все роблю сам. Ну, звичайно, під час дослідження, під час пошуку генеалогічного доводиться спілкуватися з багатьма людьми, з дослідниками теж, які працюють в цій царині, обмінюватися досвідом, як би це банально не звучало. От, виходити, радитися, наприклад, неодноразово доводилося радитися з профі, як я їх називаю, з науковцями, істориками. От те, що я зазначав про інвентар 1670 року, це, наприклад, історики мені сказали, що це дуже рідкісний документ, і мені просто пощастило, mm-hmm. що я його знайшов саме за тими населеними пунктами, де проживали мої предки. Так що це процес такий загальний і комплексний. І коли ти працюєш, ти спілкуєшся з багатьма людьми, тому що це необхідно для того, щоб в правильному руслі шукати людей і розуміти тему. Ну от бачите, цей документ знайшли в Мінську аж, так? Наскільки от розкидано взагалі історія і розкидані документи, сховані ряд. Але оті крихти, які залишилися, наскільки їх важко шукати в Україні? Чи є вони, чи є від чого взагалі відштовхуватися, аби писати новітню справжню історію для майбутніх поколінь? Дуже багато документів знаходиться в Росії. Ви розумієте, яка зараз перспектива. Дуже багато в Санкт-Петербурзі, в Москві.
А ці документи, що знаходяться в Україні, вони всі доступні. І, в принципі, тут проблеми щось знайти немає. Все давно відомо, що де є. А проблема в іншому. Наскільки на узбереженості документів, наскільки вони збережені. Тобто, враховуючи лихоліття останніх століть, особливо 20-го століття, коли Україна пережила такі страшні війни, дуже багато документів не збереглося. Наприклад, випадають, якщо брати дослідження родоводу, так звані метричні записи, які є основою для вивчення родоводу будь-якої людини, родини, то документів буває так, що випадають цілі десятиліття. Просто ці документи не збереглися. Де вони поділися, були спалені чи просто пропали, ми не знаємо. Ну, просто їх немає. От. Але все давно відомо, які документи збереглися, де вони знаходяться, і хто починає займатися генеалогією, він помаленько до цього доходить, і він знає, де що шукати. Добре, ми вам дякуємо на цьому. Отож, Ярослав Сумишин, дослідник і публіцист, засновник і редактор сайту «Хроніки генеалога». Дякуємо вам. Дякую.